Fitch спрогнозувало різке зростання цін в Україні. Міжнародне рейтингове агентство Fitch Ratings прогнозує зростання рівня інфляції в Україні на кінець 2017 року на рівні 13,7, а на кінець 2018 – 9,1. Про це йдеться в матеріалах Fitch Ratings, передає Ukrinform. Інфляція на кінець 2017 року становитиме 13,7-9,1 на кінець 2018 року, йдеться в повідомленні агентства. Нагадаємо, що раніше МБУ погіршили прогноз інфляції на 2017 рік за попередніми даними, інфляція в поточному році становитиме більш ніж 9,1. При цьому всередині листопада Міжнародний валютний фонд погіршив прогноз середньорічної інфляції у 2017 році на 1,3% пункти, до 12,8. Раніше міністр фінансів Олександр Данилюк заявив, що до 2020 року інфляція в Україні знизиться до показника в 5-річних. А прем'єр-міністр України Володимир Гройсман пояснив, що на зростання цін в Україні впливають ціни на імпортні товари і сезонні коливання цін на товари. За матеріалами сайту news.gr.com.